Наше відділення розраховане на 6 ліжок. Всі 6 ліжок обладнані апаратами ШВЛ і до них підведений кисень з сучасною системою розеток. Завідувач відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Славутської міської лікарні Михайло Ціш показує, звідки надходить кисень до відділення. За його словами, постачається зараз рідкий кисень з цих кріоциліндрів. Їх у Славутській міській лікарні 2 по 480 літрів кожен і 2 по 180 літрів. Об'єму одного циліндра вистачає на 3-5 днів, пояснює Михайло Ціш. Можливо, буде апарат для високопоточної ШВЛ, от він потребує набагато більше кисню. І якби була киснева станція, можна поставити таких більше апаратів, це би дало можливість комфортніше пацієнтам перебувати в відділенні анестезіології інтенсивної терапії. Як розповідає директор комунального підприємства Славутська міська лікарня Леонід Радзивілюк, витрати кисню залежать від кількості хворих. Щоб ви собі зрозуміли, на масці на ШВЛі кисню йде багато, особливо на неінвазивному ШВЛі, коли хворий, дуже низька сатурація, і іноді потік кисню зіставляє 70, 80 і навіть 90%. За словами Леоніда Радзивілюка, зараз медичного кисню на підприємстві вистачає. Окрім кріоциліндрів, кисень хворим надходить з балонів. Киснева станція змогла б, за його словами, спростити роботу лікарні. Це, по-перше, зняло б кілька питань навантаження на транспорт, навантаження на людей, тому що постійно балонами треба їздити, возити, грузитися, вони ж важкі, 100 кілограм. Як розповів міський голова Славутської тергромади Василь Сидор, Славутська міська лікарня є опорною при лікуванні хворих на COVID-19. З травня місяця урядом було задекларовано, що вони виділять централізовано кошти на опорне, в першу чергу, лікарні і змонтують кисневі станції. Ми на це теж розраховували і було передбачено, що на території Славутської лікарні вона як опорна, вона як в першу чергу приймає хворих. Буде встановлено 2 кисневі станції. Ну, на превеликий жаль, ми маємо сьогодні вже середину жовтня, поки ніякої відповіді нема. За словами заступника голови Хмельницької облдержадміністрації Сергія Ткачука, обласна рада надала гроші лише на проєкт станції. Славутська лікарня є опорною лікарнею, власником якої є Славутська міська рада. І утримувати лікарню, здійснювати будь-які заходи зобов'язаний власник. Було виділено по 70 тисяч на проект, на кожну опорну лікарню їх 10 опорних лікарень в області. Сергій Ткачук зазначив, як фінансувати будівництво, вирішуватимуть міські ради. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.